У дорогу з паспортом в кишені. За новими правилами, щоб потрапити до потягу, пасажирам слід мати посвідчення особи. Таким чином «Укрзалізниця» хоче поступово перейти до введення іменних електронних квитків. Тепер на кожному квитку буде обов'язкова графа – ім'я та прізвище пасажира. У касі ці дані записуватимуть без документів. А ось на пероні сісти до поїзду без паспорта або водійського посвідчення не вдасться. Ми продаємо квиточки з іменем і прізвищем пасажира. При посадці обов'язково мати документ, який співпадає з тим іменем і з прізвищем. Втім, за новими правилами купувати квиточок можна і не для себе. Потрібні дані касири мають вносити зі слів. Головне – правильно назвати ім'я того, хто подорожує, і тією мовою, якою воно зазначено у документі. Є різні прізвища, є складні прізвища, і допускаються три помилки при прізвищах. Ну, бажано не більше. Пасажири сприйняли таке нововведення з розумінням. Я впевнений, що це спричинить зменшення крадіжок, напевно, всяких афер і так далі. Я тільки за позитивне це рішення. Думаєте, це буде зручніше, не зручніше? Ну, насамперед, час покаже, це тільки від 6 квітня шампанець введено. Тобто далі буде введено. Ну, раніше це було трошки не рік чи два назад, це було трошки так не дуже добре. Я вважаю, що, по-перше, це не створює незручності насправді. Кожна людина має документ і які проблеми. А по-друге, якщо це дійсно зменшує спекуляції, то це є нормальний захід. Поїздки з документами вже діяли від 2000 до 2007 року, тому провідників новими вимогами не здивуєш, хоча й кажуть, що часу на перевірку документів затрачатимуть більше. Ще дуже мало, тому що в основному брали предварительні білети, які ще до 6 числа, тобто ще без фамілій. Дополнительна робота з документами. В «Укрзалізниці» пояснюють, іменні квитки мають стати містком між паперовими та електронними, які зараз готують у відомстві. У них також буде вказане ім'я та прізвище. Ми другий рік займаємося продажею проїзних документів через інтернет. Об'єми продажі через інтернет у нас ежемесячно увеличуються. На сьогоднішній день «Укрзалізниця» працює над проєктом внедрення електронного посадочного проїзного документа. Поки що невідомо, коли електронний квиток прийде на заміну звичайному паперовому. Наразі ж іменні квитки діють на поїздах дальнього сполучення. Користуватись приміськими та регіональними рейсами і далі можна без посвідчення особи. Валентин Дігтяренко, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.